У Херсоні загинули двоє волонтерів. Учора, коли вони розливали містянам питну воду, російські військові з окупованого лівобережжя вдарили по людях із дрона. Студинський загинув на місці, а Завтур помер уночі в лікарні. Ці волонтери з фонду «Маві Хіляль Україна» після звільнення області вони постійно допомагали херсонцям, привозили гуманітарну допомогу, хліб, воду, а нещодавно розпочали програму із забезпечення скрапленим газом жителів Антонівського і Старостинського округів.